Це неправильно! Не можна так вбивати людей! Кожен учасник гри в кальмара доведена до відчаю людина. Вона позбавлена можливостей до існування та не може вибратись із боргової ями, куди з кожним днем закопується все глибше. Кожен у цій кімнаті живе на межі. Із боргами, яких ви не здатні виплатити. Головний герой Сон Гі-хун – збірний образ крути та злиднів. Людини, яка чекає на свій шанс та з азартом кидається на нереальні пропозиції розбагатіти. Втім, більшість з них приводять до ще гірших проблем. На цьому і грається шоуранер проекту Гван Дон Хьок, який переосмислює антиутопію та подає все у нових тонах. Він грає на реальному матеріалі. Тобто історія з тим, що бідні хочуть стати багатими, вона вічна. Але в історії антиутопії це, як не дивно, була рідкість. Ну, були фільми, які були пов'язані з тим, але щоб вони так чітко, достеменно, красиво і, головне, емоційно залучали глядача, то такого феномену у нас ще не було. Автор серіалу і сам пережив злидні, коли писав сценарій. Навіть змушений був продати ноутбук, аби сплатити борги. Саме цей досвід та прості історії про бідність, невдачу та проблеми і стали такими близькими, що за перші прокатні тижні серіал вибився в лідери на стрімінгах Netflix США та Британії і загалом став популярним ще у 90 країнах світу. Люди просто масово кинулись вчити корейську, аби глянути серіал мовою оригіналу. Раніше вже були тисячі людей, які хотіли вивчати корейську. Навіть ще до гри в кальмара чи шаленства із гуртом BTS. Але раніше вони займалися самостійно. Зараз вони – частина світового феномену. Цікавість до всього корейського не встигла зникнути ще після кей-попу, як гра в кальмара вкотре привернула увагу до цієї країни та її культури. Втім, успіхом серіалу скористалися і відомі світові бренди. Зокрема, взуття Ванс, яке носять учасники гри, розкуповують, наче гарячі пиріжки, а продажі загалом зросли до майже 8000%. У мережі розгорілось чимало челенджів, пов'язаних з епізодами серіалу чи конкретними іграми на виживання. Цей серіал став справжнім феноменом та культурним явищем. І про нього говоритимуть ще довго.